Доброго дня, мене звати Ніна, я прийшла до вас прослухатися на урок пробний, я так хвилююся, можливо, ви щось мені порекомендуєте. Так, ну що ж, моя дорогенька, приступимо, перша вправа на мі-мі. Відключаємо всі резонатори, опора, дихання, діафрагма опущена, все як треба, поїхали. Ви знаєте, не вистачає мені якоїсь такої експресії, виразності, харизма. І ще давайте, от ви маєте відчути цей звук просто всім своїми клітинами тіла взагалі, щоб всі кістки прорезонували, розумієте? От не вистачає цього дитинкому. Але ж це тільки перша розпівка. Як я можу показати свою харизму, характер свого голосу? Це ж неможливо, це тільки мармаранда, спів закритим ротом. Добре, на стаккато від до другої октави, поїхали. Дорогенька, звісно ж, у вас немає голосу, ви без талану, у вас взагалі немає ніякого потенціалу, в мене талановиті учні. Вони трішки можуть занижати, там трішки на півтончика, але нічого, в них отака маса тіла, вони прям як дадуть, як форсунуть, знаєте, перекриють, як то кажуть, весь оркестр, взагалі ось так і треба співати. Я вам тільки що показала, що в мене є верхні нотки, що в мене третя октава, вона в мене розвивається. Ви бачили себе зі сторони? Що це за біла ковтинка? Так, дівчатка ось там десь на вулиці гуляють. При Совєтському та Союзі я в 65-му році ще співала в театрі в Жмеринці. Не могла собі взагалі дозволити отак просто зайти в консерваторію, в клас, не бачу на перший урок до вчителя. Отакі спідниці були. Фух, я повернулася в своє тіло, ціла та неушкоджена. А ця мізансцена є яскравим прикладом того, як деякі викладачі, педагоги з вокалу в вищих навчальних закладах, музичних школах та в середніх навчальних закладах можуть себе поводити зі своїми студентами, учнями та людьми, які просто прийшли на пробний урок. Тому, щоб застерегти вас від таких коновалів злих училок, я вам розкажу про те, як правильно знайти педагога по вокалу, прокачати свій голос та знайти справжнього друга, справжнього наставника. Поїхали! Перший урок в нового педагога завжди нервовий, це стрес, тому що ви хочете показати себе з кращої сторони, вам хочеться розкрити свій голос по красі, як то кажуть, і не завжди це виходить через нерви, але педагог повинен це враховувати, не давати вам складних розпівок, відразу давати твір, тому що ви можете бути нерозпіваними, і педагог повинен знайти правильні слова для вас. Ви повинні відчувати себе максимально комфортно, розслаблено, тільки тоді ви зможете повністю показати свій талант. Якщо викладач починає відразу розказувати про свої здобутки, про своїх класних учнів, а що найстрашніше порівнювати вас з кимось після першої-другої розпівки, то це не дуже хороший сигнал, це самодурство, як на мене, і нічого хорошого в цьому немає. Інша справа, якщо ви потрапляєте на урок вокалу, ви слухаєте дійсно якісний продукт, хороший голос якогось учня, і ви розумієте так, що це класний викладач, що треба рівнятися на найкраще, мотивуватися, це інша справа. Також, якщо це приватний викладач вокалу, і ви завідомо платите йому кошти, можете спитати про його освіту, де він займався, де вчився. Друга порада стосується суто людей, котрі професійно займаються вокалом, не тикайте пальцем в небо, не йдіть до викладачів, яких ви не знаєте. Впевнена, що ви маєте певне коло знайомих, які знають якихось педагогів, викладачів. Перед тим, як знайти в Києві свого педагога з вокалу, я ходила до 5 різних педагогів. І це були абсолютно різні школи. Вони мене хотіли ламати, змінювати голос, говорили, що я дуже худа для вокалу. Я нагадаю вам, краще не поспівати, ніж співати поганою, непідходящою вам школою та зламати ваш голос. Якщо ви не знаєте таких термінів, як кантилена, форте, легато, то вам не обов'язково шукати оперного співака чи суперкрутого метра. Вам достатньо знайти людину, з якою вам буде комфортно. Не бійтесь помилятися. Головне, дотримуйтесь пункта 1. Шукайте свого викладача. Один із найважливіших пунктів.
Показник хорошого педагога – це його учні. По можливості послухайте учнів вашого педагога, до якого ви хочете йти займатися. Зверніть увагу на те, чи форсує він, чи співає чисто, який репертуар використовує педагог до того і чи іншого учня. Впевнена, що 100% людей умовно можуть відрізнити поганий вокал від хорошого і зробити для себе висновки. Люди, котрі володіють професійною термінологією і займаються вокалом, вони це все і так знають. Тому звертайте увагу на учнів. Якщо вони співають не дуже, то, можливо, і вас спіткає така ж сама доля. Урок вокалу – це своєрідний пінг-понг. Кожен в цій грі повинен тримати м'ячик, ракетку дуже щільно для того, щоб був класний, хороший результат. Не чекайте, що через місяць заняття ви будете звучати як Агілєра або Адель. Тим паче, якщо ви не докладаєте ніяких зусиль. Викладач може вам тільки підсказати, розказати та правильно донести інформацію. Педагог ніколи не буде самостверджуватися за рахунок вас. Він не буде гнобити вас, особливо на перших етапах, а буде надихати, мотивувати та правильно, коректно пояснювати вам ваші помилки. Дуже часто чула такі історії, коли викладачі вокалу в консерваторіях, академіях, мистецьких вузах, вони дозволяли собі такі речі нереальні, невиховані, що просто не можна в це повірити. Обзивали дівчат та хлопців нецензурними словами та проявляли сексизм. Я думка на це, що яким би ти не був талановитим педагогом, твоя вихованість, витриманість та культура повинна йти не тільки від того, як ти співаєш, а те, як ти поводиш себе з людьми. Тому для мене таких педагогів не існує. Мені дуже пощастило з усіма моїми педагогами з музичної школи, з музичного училища, та зараз я знайшла свого викладача. Я знаю, що ви дивитесь мене, Наталія Анатоліївна, Тетяна Владиславівна та Ельвіра Георгіївна. Я вас всіх дуже люблю і дякую, що ви в мене є. Ваші уроки не повинні проходити в тепличних умовах, коли ваш викладач бігає навколо вас. Пропадає відчуття конкурентноздатності, мотивації, енергетики. Ви повинні бути завжди в тонусі, розуміти значення ваших помилок, намагатися виправити їх. Якщо ви будете покладати свої надії тільки на педагога, то результати, звісно ж, не буде. Тому беріть на себе відповідальність. Педагог повинен говорити з вами професійною термінологією з першого заняття, але простою мовою. Що таке легато – це зв'язно, це штрих. І що таке бельканто – з італійської прекрасний спів. І безліч-безліч термінів, які він повинен вам розказувати і по фізіології голосового апарату. Викладачі вокалу повинні знати біологію як ніхто. Вони повинні розуміти фізіологію чоловіка, жінки. Записуйте свої уроки вокалу на відео або аудіоносії для того, щоб моніторити ваш результат або його відсутність. Тепер увага! Найголовніший пункт! Найголовніший. Якщо ви чуєте, що ви стали співати гірше, якщо ви відчуваєте себе втомленим після урока вокалу, а туди не хочеться йти, навіть якщо б вам платили за це гроші, якщо ваш педагог знущається над вами, робить вам погано, і взагалі ви не бачите ніякого результату, ви відчуваєте себе тільки гірше після ваших занять, що ви повинні зробити? Звісно ж, піти. Знаєте, так багато історій я почула про викладачів з консерваторії, які доводили своїх дітей в прямому сенсі мало до коми. І ця викладачка до сих пір викладає в Академії музики, і їй дають студентів. І вона народна артистка України. Це для мене нонсенс, тому що викладач вокала – це тонкий психолог. Це розумна, мудра особистість, яка може не просто навчити, вона надихає, на яку хочеться рівнятися. Не бійтеся підірвати авторитет в минулому суперкрутих оперних співачок, народних заслужених артистів України. Регалії ще нічого не значить. Ви повинні берегти своє фізичне та моральне здоров'я. Наостанок, найприємніший пункт. Ви повинні йти з урока вокалу, як на крилах. Вам хотілося б ще більше поспівати, виконати всі свої твори, які тільки у вас є в репертуарі. А коли ви йдете на заняття, то ви мрієте, як я класно заспіваю зараз нотку. Я відчуваю, що сьогодні я в голосі, я сьогодні видам такі красоти. І це
80% вашого викладача, який надихає, мотивує вас та вкладає вас всі свої знання без остатку. Всі вище наведені пункти можна підпорядкувати і під батьків, які хочуть віддати своїх дітей на урок вокалу. Висновок. Ваш викладач повинен бути вам другом. Ви повинні довіряти йому, а він бачити вас, не дивлячись ні на що, навіть якщо у вас щось не виходить, бачити вас там. Ви мої найчудовіші, найпрекрасніші підписники. Дякую вам за той посил енергетики, позитивної, чудової якості лайків, коментів. Скільки б не було переглядів, підписників, лайків, але я знаю, що в мене є ті люди, які дивляться мене з великою щирістю та бажанням мого розвитку. І як завжди, знаходьте класних педагогів, слухайте тільки себе та якісно.